70% людей, які пережили військові дії, потім страждають на психічні розлади. Такі висновки експертів психологічної служби гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Психологічну допомогу вже отримали близько 30 тисяч мешканців Донбасу із травмою війни. Перш за все, переймаються дітьми-переселенцями. Докладніше Юлія Міншакірова. Родина Ковшель – переселенці з Донецька. У Маріуполі вони вже майже рік, але досі не забули, як кілька разів потрапляли під обстріли, ховалися у підвалах та голодували. Устали жити бомбоубежище. Училище, ну, там підвальне таке приміщення небольшое, холодне, звісно, там, і там дуже багато людей було. Ну, так, приносили хто що мог. Стелили одеяло, подушки. Ольга переїхала минулого року, коли їхній будинок повністю зруйнували снаряди. У Маріуполі народився другий син – Микита. Сім'я зараз винаймає квартиру. Ігор ходить до школи. Але відпустити минуле у родини не виходить. Ігор досі переживає все наново. Тоді тихо стріляли, і ви шукали убежище. А потім вже почали сильно стріляти і жили в бомбоубежищі. Ви тільки ходили брати, поїсти і речі брали. Іноді я бігав сам в магазин, ну, во время обстрілів, або коли тихо було. От ми з ним йшли, куди там не треба було, і почалися взриви. І він бросає коляску з дитином і уходить. Я кажу: «Ігор, ти що?» Говорю: «Ти що?» Він каже: «Мам, я боюсь, давай не пійдемо». По допомогу Ольга звернулася до психологів гуманітарного штабу Ріната Ахметова, які спеціалізуються на лікуванні травми війни. На перших же заняттях психолог навчив Ігоря боротися зі страхом. Страх, він знаходиться в тілі у чоловіка, і ми його переживаємо на тілесному рівні. Коли ми цей страх можемо з допомогою рисунка перенести на бумагу, тобто вивести його з свого внутрішнього стану на бумагу, ми вже тоді можемо з ним щось зробити, тому що він не внутрі нас, а на листі бумаги. Так, да, Ігорюк прорисовував, він рисував там взриви, дитячу площадку. І він цей страх модифіцирував, переводив його там снаряди в м'ячики футбольні, перерисовував. Від початку роботи психологічної служби штабу Ріната Ахметова спеціалізовану допомогу отримали понад 27 тисяч дітей і дорослих з Донбасу. Крім психологічної підтримки, сім'я Ковшель щомісяця отримує продуктову. Набори, в тому числі і дитячі, Ользі видають на одному з пунктів роздачі. Зберігайте. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Микола Осиченка, Сабиція, канал Україна.